Силу м'язів демонстрували на Буковинському рингу. У Чернівцях в спортивному клубі «Локомотив» відбувся чемпіонат чернівців з боксу. Спортсмени з різних областей боролися за титул найсильнішого. «Йду в зал, як на роботу», – розповідає боксер Іван Страшний із Кіцманщини. Хлопець займається боксом понад 8 років і за цей час став переможцем багатьох змагань. Чемпіонат чернівців з боксу – шанс спортсмена підкорити буковинський ринг після тривалої перерви у спорті. «Я учасник дворазового чемпіонату світу 2009 року, 2010 року. Являюся, я 4 роки був у збірній України першим номером. Маю бажання, хочу повернутися у бокс і хочу попасти у збірну України. Переміг заради мами, каже юний боксер Ілля Зелінський. Хлопець лише 5 місяців займається боксом, проте на попередньому поєдинку чемпіонату спортсмен отримав першість. Подобається. Раніше ходив на футбол, а зараз ходжу на бокс і сподобалось більше. На рингу у спортивному клубі «Локомотив» змагаються спортсмени не лише з Чернівців, а й з інших областей України. Анатолій тренує боксерів понад 50 років. На чемпіонат тренер привіз свою команду із 11 спортсменів. Всіх тренірую, юношей, взрослих, дівчаток, мальчиків, всі возраста. Ми привезли 11 чоловік. У нас хороша повна команда, і наші діти хорошо боксують і хорошо підготовлені. Змагання проходять у 3 категоріях – юніори, молодь та дорослі. Вони дають можливість спортсменам підняти свій рівень і в подальшому змагатися за нагороди з боксу. Чемпіонат з боксу у Чернівцях проводять задля популяризації боксу серед молоді. Такі заходи ми проводимо регулярно, це вже традиція спільно з обласною федерацією боксу. Ми за мету ставимо покращення рівня спортсменів і подальшого їхнього розвитку в боксі. Ну, треба проводити, треба, щоб маленькі покоління підростали, щоб вони більш накатували боїв би було у них. Ну, треба їм, і це для них хорошо, що вони боксірують, дітки маленькі, вони вчаться вже. Діана Бубряк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.